Всім привіт! По просьбі підписчика зробив нову подборку, а іменно це як сажають картошку мотоблоками в різних країнах світу. Ну давайте подивимося на ці способи і також не забуваємо написати, який варіант посадки вам саме більше понравився або яким варіант ви будете садити. Все, дивимося подборку. Да, питань немає, хочемо і мотоблок такий не важкий, но справляється дуже хорошо. Ну, з такими вже більш тяжелими мотоблоками, то я думаю, вообще там не буде проблем. Він і тяне, і не буксує. Ну і все там отлично. Картошечка, видно, проросла вже так з маленьким таким перебором. Даже такі маленькі мотоблоки, ну, тягають теж такі сажалочки без проблем. Да, там у них пробуксовують вони, ну, як бачимо, якщо їх попихати, то вполне хорошо справляється він теж. Хороша скорость. Успіває і контролювати, і все. Ну, звісно, в нього маленька картошка попадає між цепками і кидає навіть по три. Із-за того він дуже часто, як бачимо, встає, і йому приходиться її відкидати. Ну, я думаю, хоча на це особливої уваги можна і не звертати. Нехай кидає і по дві картошки. Значить, так треба. Красива картошечка, отборна, видно, і вкидає по одній. По одній, так і по вогні. Ну, якщо бачимо, картошечка однакова, то і нема таких проблем, там, де вона вкидає по дві і по три. Да, ну це вже, не знаю, я такий варіант бачу перший раз. І чого круто, в принципі, отлічненько. Ну, звісно, один мінус – це те, що приходиться з боку теж ходити. Ну, я думаю, набагато краще, ніж аби садити лопатою. Круто хтось придумав, молодець. Тоже інтересний варіант, плюс ще й ззаді котиться таке колесо, де збиває цей горб, і плюс, мабуть, трошки ще й придавлює. Інтересно придумано, ще плюсом і скорость шикарна. Гарна сажалка дуже, дуже інтересна така. І я думаю, якщо б плюсом це б її підцепити там до міні-трактора іззаді, можна приробити плюс сідушку і по боках поставити два ящики з картошкою. І взагалі було б дуже круто. Ну а так приходиться ходити. Ну тут, якщо чесно, я взагалі не зрозумів, де там картошка, що він робить. Чи може в нього там барабан стоїть з картошкою. Просто проїхав. Не знаю. Ну і мій такий варіант, який мені дуже сильно понравився, це просто теж сидиш і вкидаєш. Воно заразом прописує і загортає. При цьому варіанті ключки остаються ціленькі, красиві. Такий був, сказати, пробний варіант, але він залишився у мене надовго поки що. Хотілося б, звісно, прикупити таку якусь сажалку, ну не знаю, чи вийде іспитати, чи ні. Поки що цей варіант у мене буде робочий.
Ну і теж такі способи інтересні. Просто прописують рів, укладають в ручну картошечку і тоді отак інтересно теж загортають. Ну, теж варіант хороший. Один мінус – це тільки те, що приходиться вручну її розкладати. Ну, теж свої плюси. Не буде пропусків. Тут і по дві, він летить аж бігом. Ну да, три штуки вже він встановив. Пропуск. О, положив. Пропуск, ще один. Так що, як бачимо, пропускає. Прописує іменно мотоблоком такі канали, тоді вкладають картошку, ну і вручну, як бачимо, загортають. Крутий варіант хтось придумав до мотоблока. Ну я б сказав, бо цей варіант був би дуже крутий до міні-трактора, щоб іменно підйомним підняв і тоді опустив. Взагалі було б дуже круто зробив, іменно так компактно. Оператор сідає просто, в ячеєчки вкидає, картошка збоку в нього, все в нього удобно, круто придумано. Ну, звісно, до мотоблока не дуже, так сказати, компактно буде, але все одно. Ну, іменно дуже-дуже такий рідкий спосіб посадки – це під плуг, особливо до мотоблока це дуже велика рідкість. В основному садять під трактор, ну а тут під мотоблок, тому що спашка повинна бути ідеальна. Ну, плюс земля, тут пісочок, піщане, то виходить дуже непогано. Тоже отлично. Прорив, загорнув і все. Не треба нічого там копати, закидати і тому подобне. Тоже непогана така допомога для тих, у кого немає сажалки такої. Тож я вам скажу, що вона не така уж і дешева. Там ціна прилічна в неї. Ну, хоча, якщо раз її купити, її хватить надовго. Так, там по дві йде оночка, по одній, ну я думаю, там де дві попадає, там нічого страшного. Ну да, приходиться там останавливати, підкидати або убирати. Якщо хтось хоче, щоб іменно одна падала, то там буде проблема. Саме основне це, щоб не було пропусків. А там, де якщо дві падає, то теж нічого страшного такого, я думаю, не буде. Інтересні варіанти це, які ставлять спереді до мотоблока. В принципі, непогано працює. Все, ребята, це така була підборочка про картоплене сажалки до мотоблока, так як вже ось підходить время садить. Хоча я бачив, вже і багато хтось садить, де там регіони, які тепліші. Так що я думаю, ця підборка була актуальна. Всім спасибо за просмотр, всім удачі і пока.